Перша в історії Дніпра барахолка квітів. Така 26 листопада пройшла у межах благодійності. 4 тисячі кімнатних і вуличних рослин продавали дешевше, ніж в магазинах. Ціни коливалися від 100 до 1000 гривень. Таким чином, біржа благодійності «Добродії» збирала кошти на стоматологічне обладнання для Верхньодніпровського дитячого інтернату. Там живуть 120 хлопчиків із розумовими вадами. Стоматологічному апарату, яким користуються в інтернаті, вже близько 40 років. На виручені кошти благодійники планують купити новий, а також забезпечити дітей підгузками та протисудомними препаратами. Протягом квіткової барахолки вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень. І це поки не остаточна сума. Впродовж неділі всі квіти не продали, тож благодійну акцію продовжили на ще один день. Устаткування і необхідні матеріали для інтернату планують придбати за наступні 2 тижні. Дев'ятий канал обіцяє розповісти вам і про цей захід також. Верхнепровский детский дом-интернат номер 1 находится на острове Верхнепровский. То есть он, ну, это действительно как очень грубо, но это невидимые дети, которых общество не видит. Они не выезжают, они находятся все время на территории интерната. Проживают возрастом от 4 до 33 лет. Мы продаем практически 4000 экспонатов цветов в горшках, которые были нам подарены голландскими цветочниками абсолютно бесплатно. Горшки, цветы, картины и все это в скором времени превратится в стоматологическую установку для Верхнепровского дома-интерната.